23 квітня у Тернополі відбудеться передвеликодній сільськогосподарський ярмарок. За інформацією Департаменту агропромислового розвитку, ярмарки сільськогосподарських товаровиробників та підприємств переробної харчової промисловості районів охоплять декілька масивів Тернополя. Зокрема, ярмарок відбуватиметься на масиві Східний, це майданчик перед центральним стадіоном, та майданчик перед рестораном «Галич». На масиві Дружба, це майданчик на перехресті вулиці Миру Дружби, а також на масиві Сонячний, це площадка біля ринку «Галич», вулиця Леся Курбаса. І сьогодні в Почаєві відкрили поліцейську станцію. У її відкритті взяла участь голова Національної поліції України Хатія Деканоїдзе. Подробиці у завтрашньому випуску «Вістей ТТБ».